Ну, розкажіть, будь ласка, що сьогоднішня подія тут у Сєвєродонецьку, що вона означає взагалі для України? Сьогодні дуже знакова подія, вона символізує собою відродження присутності мусульман на Луганщині, на самому східному регіоні України. Після окупації Донбасу, да, тимчасово окупованих регіонів Донецької та Луганської області, всі наші мечеті, ісламські культурні центри, особливо на Луганщині, залишилися на окупованій території, і там ми не можемо контролювати духовні процеси, взагалі нічого не можемо контролювати. Імам Тимур Берідзе, голова громади, лідер місцевих мусульман, він взяв на себе відповідальність відкрити мечеті ісламський культурний центр у Сєвєродонецьку, і сьогодні він відкрив його, ми зробили цей крок. Він символізує собою відродження всіх духовних традицій, обрядів, що віднині будуть виконуватися в стінах цієї мечеті, цього ісламського культурного центру. І відтепер мусульмани Луганщини будуть по своїх духовних релігійних потребах звертатись саме до цієї мечеті. А хто надавав підтримку у відкритті цього закладу? Ну, перш за все, це була ініціатива самого імама Тимура, що він шукав різних спонсорів, пожертви від різних благодійних організацій, від приватних осіб. Звісно, що духовне управління мусульман України УММА також приймало участь, оскільки така будівля і роботи, які проводилися, вони потребували і часу, і чималих коштів, то долучались різні організації, долучались організації з Туреччини, мусульманські благодійні організації з України. Краще про це розповість, звісно, що сам імам, який декілька років працював над відкриттям мечеті. Що стосується нас від духовного управління, ми давали підтримку, і найголовніше це, щоб Господь благословив цю культову споруду, і від неї йшло благословення, і мир, і братство, і любов для всіх українців. Дякую. У вас питання? Да, на першому поверсі це центральна молитовна зала. Вона не дуже велика, але вона розрахована приблизно на 200 віруючих, що можуть одночасно молитися за імамом. Ця молитовна зала, вона прикрашена в особливому стилі, притаманному мечетям Східної України. Це унікальний стиль, який більше не існує ніде у світі, лише у Східній Україні. Є майстер саме з Донбасу, який вручну вирізав.